Суботній ранок у Кременчуці розпочався спортивно. 27 травня в парку Миру офіційно стартував Кременчук Рандей. Кременчужани із задоволенням підтримали цю ініціативу та долучилися до спортивного заходу. Кожної суботи тепер будемо бігти о 9 ранку в парку Миру. Ми зробимо гарну розминку сьогодні професійну, пробіжимо 5 кілометрів і заявимо про себе в місті. Починаємо з малого, там з десятка бігунів, але плануємо за розмірами парк дозволяє там до 50 догнати кількість тих, хто буде регулярно бігати з нами. Рандей – це все українська бігова спільнота, заснована у 2016 році, до якої долучилось понад 10 міст України, серед яких і Кременчук. До суботнього заходу приєдналися засновники бігової спільноти. Насправді українці люблять організовуватися і, крім того, вони люблять бігати. І, наприклад, сьогодні в Кременчуку ми можемо бачити, що ця ініціатива абсолютно знизу. Саме місцеві хлопці сконтактували з нами і сказали, давайте запустимо в Кременчуку, тому сьогодні ми тут. І так здебільшого відбувалося по всій Україні. Коли забіги почалися, то їх вже неможливо зупинити. Почався ковід в Україні, але всі сказали, що хочуть бігати. В нас зараз війна, була невеличка перерва, але всі забіги також відновились. Тому я радий це спостерігати. Я бачу, що з Рандей українці стають здоровішими та щасливішими. До спортивного заходу долучились кременчужани різного віку. Просто дуже швидко почав біжати. Я погнав майже всіх. Коли я всіх обгоняв, я відчував, що я сам крутий. Кременчук Рандей дає чудову можливість приєднатися до активної спортивної спільноти, знайти нових друзів та насолоджуватися бігом разом з ними. Саме тому учасники суботнього заходу планують і надалі відвідувати Рандей у Кременчуці. Круто. Люди, багато людей, цікаво, насправді. Дуже-дуже прикольно замістити корисне з спілкуванням з приємним. Дуже класно, маловато людей, хотілося б побільше. Ну, але як перший захід, мало відомо, то що воно буде, і тому. Але дуже сподобалося, дух змагання відчувається, я поборовся з тим хлопцем у чорній футболці. Буду агітувати знайомих, друзів, щоб теж приходили. Аби стати учасником Кременчук Рандей і вже наступної суботи перевірити свої сили у спорті, потрібно лише зареєструватись на сайті everyrun.world. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.